До створення меморіального комплексу на острові Хортиця долучились запорізькі науковці, громадські діячі, представники меноніцьких громад, міст Молочанська та Запоріжжя. Хортиця опинилася європейським островом з 1789 року, коли сюди заїхала дуже цікава громада з Голландії, з Бельгії, з Німеччини, громада менонітів. Фактично, за півтора століття існування менонітська громада Хортиці зробила колосальний внесок в історію, культуру, економіку, в екологію нашого краю. Пращури мої прийшли в 1803 році. Відставний солдат прусської армії з міста Гданська. Йшли два роки пішки. У нього не було одної ноги на дерев'яній нозі, він на одній. Він котив тачку поперед себе, і далі за ним йшли два сина і жінка. Коли вони прийшли, була осінь, йому сказали, оце твоя земля, 20 гектар, 60 десятин землі, отут будеш жити. З 300 меноніцьких пам'яток, які зберігаються у реставраційному цеху Національного заповідника Хортиця, для меморіалу відібрали 18. Це надгробки та фрагменти плит із ініціалами представників різних родів менонітів, які проживали у Хортицькій колонії з кінця 18-го до середини 20-го століття. Серед них обеліск пастору, старішині Хортицької меноніцької громади Генріху Еппу. Споруда з поховання Гільдебрантів. Голова родини Корнеліус Гільдебрант, хортицький годинникар, інженер, промисловець. Надгробок Анни Нібур, шестирічної доньки Германа Нібура, голови династії власників парових млинів. Пам'ятник хортицькому хірургу Бернарду Шеленбергу. Найстаріший артефакт у меморіалі належить Агнеті Енсен, одній із перших жінок-поселенок у колонії. Це необроблений річковий валун без епітафій із ініціалами похованої, датований 1809 роком. На інших спорудах, крім інформації про померлих, розміщені цитати зі Святого Писання, псалми, вірші. Те, що у нас за спиною, надгробки, були використані в фундаменті колгоспного зернохраніліща, зерносховища. Те, що шановні колеги з Національного заповідника знайшли, показали, є свідченням масштабної трагедії. До фінансування проєкту долучились нащадки менонітів із перших поселень, які зараз живуть у Канаді. На деяких хортицьких надгробках – імена їхніх пращурів. Потрібні були кошти, коли ці камені знайшли в фундаменті, і треба було спеціальну техніку, щоб діставати їх звідтіля. І ми оплачували частково цю техніку, і потім теж є наша фінансова частка в будівництві цього меморіалу. Я повинен сказати, що історія менонітів не закінчується тим, що вони покинули Україну. Ні, вона продовжується. Якщо ви приїдете в провінцію Манітоба в Канаді і проїдете мимо міста Вінклер, ви знайдете там населений пункт, який називається Хортиця. Якщо ви приїдете в Парагвай і попадете в менонітську громаду, вас спитають, а ви знайомі з нашою кухнею? А яка ж ваша кухня? А ви знаєте, що таке борщ, вареники, голубці? Першу екскурсію на меморіалі хортицьких менонітів провів старший науковий співробітник Національного заповідника Хортиця Максим Штацький, учасник пошукової та реставраційної групи проєкту. Відкриття нової історичної пам'ятки транслювали у мережі інтернет для меноніцької громади у Канаді. Ольга Ларіонова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.